Еці. Сім основних типів фото до вашого товару на Еці. Що рекомендує Еці? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Запрошую вас до перегляду саме цієї статті. Чому? Тому що з появою Gift Mode у всіх нових сьогоднішніх статтях 2024 року йде посилання саме на цю статтю. Що рекомендують Еці? Студійний знімок. Вони ставляться на першому місці. Потім менеджери рекомендують лайфстайл знімки робити фотографії вашого товару. Слідуючий пункт, ось дивіться, також чудове фото. Вони рекомендують робити фото, на якому видно розмір вашого товару. Слідуюче фото, ми дивимося, це фото, детальне фото ваших деталей, вашого виробу з усіх углів, з усіх кутів, з усіх ракурсів. Потім групове фото. Дивимось ось такого плану. Потім фото упаковки. Друзі, на фото упаковки скажу одну просту річ. Я десь останні там 5 років рекомендую обов'язково фотографувати товар, як ви положили в коробочку, ще її не закрили, до повної запаковки, відкрита ваш товар знаходиться всередині, і фото ось ці коробочки, і закрита упаковка, як її ви її там перев'язуєте, якою вона має бути. Якщо у вас не поміщається це в 10, ну скажімо так, ну, фото в лістингу, спробуйте зробити колаж. Але і те фото дуже важливе, тому що яке має бути всередині, яке має бути ззовні в вашій упаковці, на це дивляться люди. Люди шукають подарунки. І якщо ми звертаємо увагу на Gift Mode, то ось ці фото, можна навіть виділити їм два там останні ось ці фото місця, скажімо так, да, 9 та 10, вони неймовірно важливі при, ну скажімо, коли людина робить висновок, брати чи не брати, купувати чи не купувати. І ще один варіант. Ось ми на цьому фото на Etsy бачимо ось таку, ну скажімо так, ну, це не листівка, але я хочу вам щось сказати. Ще дуже важливо, ось такого плану наявність листівок, вони можуть додати до вашого товару те, що називається персоналізацією. Коли люди купують подарунки, коли відправляють подарунки, вони б хотіли написати якесь повідомлення, щось, наприклад, коли це вітає, коли цей подарунок буде вітати когось з днем народження, з якимось святом, на весілля, якщо вони відправляють цей товар від себе прямо отримувачу, то зверніть увагу, якщо у вас є змога ось надавати такі листівки на крафтовому папері, саморобні чи друковані, будь-який варіант, подивіться, подумайте, чи можете ви робити ось таку персоналізацію для ваших потенційних клієнтів, запропонувати і показати це у фото. Тобто це плюс ще один варіант. Якщо ви вже таке робите, обов'язково про це напишіть, чи сфотографуйте цю листівку, чи додайте цей банер. Це також дуже важливо, тому що якщо ми кажемо, що Etsy стає подарунковим маркетплейсом, то все для подарунків, ми про це також показуємо, пишемо. Звертаю на це вашу увагу. І потім сьоме фото, фото процесу, як ви це зробили, і потім ви це все додаєте до вашого лістингу разом. Друзі, давайте ще раз згадаємо, які фото рекомендує Etsy. Жорсткої, ну скажімо так, рекомендації, що ставити на перше фото, на друге фото, тут немає, що вони потребують там обов'язково чи як. Вони просто це менеджер розмістив від 1, 2, 3, порахував. І ми з вами хочу додати до цього всього, поговоривши на фоні товарів. Ось, наприклад, маємо такі чашечки, різноманітні, дуже гарні. Але Etsy, якщо у ваш товар, ну скажімо так, масово купують найдешевший варіант, то, на жаль, на першій сторінці у видачі, в бестселерах найбільше всього йде бестселерів дешевих. А ось по рекламі вже підтягуються Etsy вибір, Etsy бестселери, які більш дорожчі. До чого я веду? Друзі, погляньте, ми з вами дивилися, Etsy ставить на фоні, ну, перше фото, ну, ось такого плану, студійне фото на сірому білому фоні, а я б не рекомендувала робити ось такі студійні фото на перше, ну, скажімо, фото на лістингу. Друзі, ми з вами зараз гортаємо видачу, дивимося там за одне, і які ціни, на жаль, більше цін найдешевших, і дивимося на товари. Ось подивіться, що ми бачимо у видачі, ну, найбільше, яскравіше, якісь фото,
купони, да, спеціальні. Якщо у вас товар сам по собі яскравий, ми звертаємо на нього увагу. А коли багато товара у видачі просто на сірому, одноманітному, сірому, білому фоні, то він, на мій погляд, він стає одноманітним. Це все нагадує один простий Etsy-магазин. Тобто не від різних майстрів. Ось ми з вами гортаємо. Повертаємося до верху. І будь ласка, подивіться, відмітьте для себе, на яких фото ви зупинилися. Тобто я прошу наших майстрів. На жаль, у нас якийсь період також є мода ось робити такі якісь нейтральні фотофони назад, вони сіро-білі, або просто, як у нас рекомендували, ось тут ці сірий студійний фон. Якщо таких фото багато в потоці, і товар також, ну, скажімо, ніжних кольорів, його, на жаль, не видно ось в такому потоці. Так, можна дивитися, так, можна гортати, але він начебто як втрачає, ну, скажімо, свої переваги у видачі. Якщо товар сам по собі яскравий, то навіть просто сфотографований, ми його з вами бачимо, ми звертаємо на нього увагу. Давайте подивимось на плаття для жінок і також дивимося на видачу. Також дуже багато гарних суконь, неймовірно гарних, але фото сприймається по-різному. Ми з вами гортаємо і ми з вами для себе відмічаємо, на що ми зупинились, на що ми дивимося. Так, на Etsy я для себе сьогодні ще відкрила, хтось продає ось на такому, ну, скажімо так, варіанті, хтось на плечиках, щоб товари продає, особливо, якщо це вінтаж. І є дуже гарні от фото на фоні природи, є дуже гарні відеоогляди, є різні фото. Ваша задача, особливо, коли ви розпочинаєте, щоб ваше фото, коли воно потрапляє у видачі і буде на фоні ваш товар на вашому фото, видимий чи невидимий, чи він буде зливатися з усією видачею, чи він буде показуватися добре, чи він буде ярко вираженим, чи людина зможе для себе відмітити, що це за виріб, який це за виріб, зупинитися на ньому, клікнути на ньому і перейти його розглядати. Я, друзі, розумію, все залежить від виду товару. Також, але більш яскравий бек, оцей задній фон, більш яскравий, природній, натуральний, він все ж таки спонукає людину зупинитися, розглядати ваш товар, зупинитися, подивитися на ціну, а вже потім перейти до лістингу. Тобто, якщо ваш товар зливається з усіми іншими у видачі, то, на жаль, переходи будуть втрачатися. Навіть ось цей розгляд, ну, скажімо так, простий клієнта, ну, буде ставати неможливим. Друзі, якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо ви вагаєтесь, які фото, що робити, ви можете задати запитання під цим відео, тестувати на свій розсуд. І ще вашу увагу звертаю на свою книгу «Pinterest. Перші кроки». Pinterest – це для просування, платформа для просування вашого товару, для більш активного продажу в США на англомовному ринку. Зверніть увагу на цю платформу. І ще, що хочу сказати, ще дуже важливо. Друзі, коли ви робите фотоконтент, зараз вже 1 березня. Вітаю вас з весною. Прийшла весна. Скоро будуть неймовірні фони зелені, квітів, неймовірної краси природи. Погляньте, подумайте, як ваші товари на фоні природи та ви з ними можете бути більш яскравими, більш видимими, коли ви розмістите ваше фото з вашим товаром ось такому фотопотоці на маркетплейсі. Звертаю вашу увагу. Ось це фото начебто на сірому фоні, але светер, одяг, він не яскравий, але ви виріб сам по собі яскравий. І то, що людина тримає цей виріб, дуже видно розмір. То, що Etsy каже, так, розмір цієї чашки, вона маленька, велика, висока, і людиною це краще сприймається. Тобто, якщо ви фотографуєте свої вироби з собою, з моделлю, на фоні природи, на якомусь яскравому фоні, то все ж таки, на першу чергу, ми згадуємо, що Etsy нагадує не тільки, ну, скажімо, маркетплейс, а й соціальну мережу. Там є, можна поставити сердечки, можна зберегти собі у папку, потім повернутися на Etsy, те, що вам
сподобалось, і придбати. Тобто воно нагадує ось такі платформи, соціальні мережі, як Pinterest. А для чого я звертаю вашу цю увагу? Тобто перше фото, яке яскраве, цікаве, яким хочеться ділитися, має бути таким, яке включає вашого покупця в те, що він хоче ось цю, оцей виріб, ось цю річ придбати. Тобто перше фото я вважаю надважливими для Etsy. І робити їх на сірому білому фоні, як роблять більшість зараз Etsy продавців, на жаль, дуже погано працює. Якщо ви новий Etsy магазин, якщо у вас магазин був просів після відпочинку, то перше фото має спонукати людей перейти до вашого товару, включати вашу цільову аудиторію, а не гортати все начебто на одному і тому ж самому одноманітному сайті, де все дуже, як кажуть, дешево і пропонується по найнижчій ціні. На жаль, на Etsy зараз по певним видам товара, якщо ми з вами подивимося першу сторінку, якщо ми не будемо заглядати на рекламу, а подивимося видачу, то, на жаль, пропонується перша, друга, третя сторінки найдешевший товар. Тобто найдешевший варіант. Поки людина не вкаже якийсь розмір ціни, чи поки людина не вкаже якусь, ну скажімо так, більш дорожчий матеріал. Ось такі спостереження. Друзі, діліться вашими спостереженнями. З вами була Прохорівська Світлана. Завітайте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Слава Україні!